У Запоріжжі троє людей отруїлися чадним газом за 10 днів. Один з випадків був якраз пов'язаний з генератором, і один випадок був пов'язаний з електронагрівачем, там, де загинула дитина. Рятуючись від холоду і темряви, запоріжці купують додому генератори. Рятувальники застерігають, їм не місце на балконі, в під'їзді чи підвалі багатоповерхівок. Якщо це приміщення немає надійної вентиляції, то чадний газ буде накопичуватись, так. І через певний час люди почнуть себе погано почувати. У замкненому просторі генератор має ті ж властивості, що й автомобіль заведеним двигуном. З тих же причин не схвалюють встановлення буржуйок у підвалах багатоповерхівок. Дивіться, дим вже йде в хату. Через декілька хвилин вся хата буде в диму. Дані буржуйки допускаються встановлювати лише в будинках житлових до 2 поверхів. У прифронтових містечках це правило не діє. Влада Гуляйполя та Оріхова масово встановлює у багатоповерхівках буржуйки через безвихідь. Вони проживають у сірій зоні, там ніякі правила не діють, тому що люди просто виживають. Ще одне небезпечне ноу-хау війни – портативна газова конфорка. Включи, включи. Якщо ми їх заносимо з холодного подвір'я в тепле приміщення, необхідно зачекати, щоб вони нагрілися, так як подача газу буде нерівномірна та можливе або затухання, або дуже яскраве полум'я. Та за правильного користування на такій конфорці можна приготувати поїсти. Балона вистачає на 2,5 години. Дуже багато помилок люди роблять через свою необачність, тому безпека кожного – це відповідальність кожного.